Дитяча гра на дорослому майданчику. Юні баскетболісти зустрілись у Львові, аби з'ясувати, хто сильніший на турнірі пам'яті Пастернака. Як і годиться, відкривають змагання львівська та дрогобицька команди. Протистояння із колегами з Дрогобича було напруженим лише спочатку. Перша чверть – похід у розвідку. Завершилась фактично з однаковим рахунком. Проте львів'яни одразу помітили найбільші помилки суперника. Те, що ми перехвачували, і те, що ми забували з-під кільця. Вони мало підбирали, треба було більше підбирати. Друга та третя десятихвилинки вивели львівських юних політехівців уперед. Розрив у більш аніж 25 очок робить юних баскетболістів більш впевненими у своїй перемозі. Перша п'ятірка грала в першій четверті, було набагато сильніше. А друга п'ятірка вийшла і суперники набрали більшу перевагу, ніж ми в другому четверті. Ми просто вже знали, що ми не виграємо. Загалом на цей турнір щороку приїздять 6 чоловічих та жіночих команд. Є гості навіть з-за кордону. Ми маємо 4 команди дівчат. Це Михайловці – Словаччина, Бардейов – Словаччина, Переміщень – Польща і Львів. Хлопці – Польща, Переміщень, Михайловці – Словаки, Дрогобич і команда Львова. Ті команди, ті змагання йдуть як підготовчий етап до чемпіонату. Своїх країн кожна команда грає. Так би на початку сезону. Завершення напруженого двобою не стало несподіванкою. І з розривом, про який мріють дорослі команди, львів'яни святкують перемогу. Потім, як почали грати, то у нас пішли кітки, у нас пішли спіщита підбори, у нас пішли трьохочкові і середні кітки. А ми комбінації відпрацьовували дуже багато разів на тренуваннях. Триватиме турнір упродовж вихідних у Палаці спорту «Будівельник». Вхід на усі матчі безкоштовний. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.